Аби дати відсіч ворогу, можна застосовувати зброю. При цьому цивільні звільняються від кримінальної відповідальності, як це було у мирний час. Уряд затвердив порядок застосування цивільними особами вогнепальної зброї під час участі у відсічі та стримуванні збройної агресії РФ та або інших держав проти України у період дії воєнного стану. Постанова затверджена 15 квітня 2022 року. Чого ще не чую? Ну, захищатися ми повинні, якби там не було, стільки горя нам принесли вони, що. Така моя думка. Ну, читав в телеграм-каналах офіційних українських. Вважаю, що в областях, які зараз знаходяться в зоні бойових дій, це цілком нормально. Я читала, що вже давно, десь більше місяця тому, що якщо це російський окупант, його можна вбивати як хочеш. І нічого тобі за це не буде. Можеш хоч вилами його, хоч там чим труїти, чим завгодно. Зброю теж можна, якщо навіть вона розряджена, можна в вісок вдарити. Ну, в принципі, багато всяких варіантів можна. Можна собак на них спускати, все, що хочете, можете з ним робити, головне, щоб здохли. Постанова визначає процедуру застосування вогнепальної зброї і боєприпасів громадянами України та іноземцями, які законно перебувають на території держави на час дії воєнного стану. Відсічі чи стримування агресії держави Російської Федерації. Конкретні випадки. Перше, якщо є загроза нападу на охоронені об'єкти, якщо є загроза нападу або звільнення невизначеного кола осіб, якщо є загроза або реальний напад на охоронні цивільні військові об'єкти, якщо йде роззброєння військової техніки, роззброєння військовослужбовців держави-агресора або її колабораціоністів, в такому випадку мають право застосовувати вогнепальну зброю. Проте треба обов'язково повідомляти при реальній обстановці вище командування ЗСУ чи інших оборонних структур. Крім того, без повідомлення мають право застосовувати зброю у випадку особистої загрози чи іншим особам. Відповідні законодавчі зміни щодо декриміналізації цивільних осіб за використання зброї вже діють.